І про спорт під час війни ми поговоримо із міністром молоді і спорту України Вадим Гуцайт. Доєднується до нас прямо зараз. Вітаю вас, пане міністре. Слава Україні! Героям слава! І хочу, по-перше, привітати з нашим професійним святом, з Днем фізичної культури та спорту і побажати всім міцного здоров'я та перемоги. Ви мене випередили. Це я збиралася вас для початку привітати з Днем фізичної культури і спорту. І знаєте, от єдине побажання зараз для усіх – це скоріша перемога. А от як ви вважаєте, як перемоги України в спорті можуть прискорити нашу загальну? І от що це дає нашим воякам на фронті, коли, якщо в них є час, вони дізнаються про нові медалі, нові перемоги? Що це дає на світовій арені? На якихось прикладах, будь ласка. Я хочу подякувати, по-перше, нашим Збройним силам за те, що вони боронять нашу країну. І на сьогоднішній день ми в змозі, наші спортсмени можуть займатися спортом, ми можемо бути в Києві, ми можемо робити все для того, щоб спорт наш розвивався. Тому ми працюємо на дипломатичному фронті. Наші спортсмени їздять по всьому світу на всі міжнародні змагання завдяки нашим Збройним силам, завдяки те, що у нас є кошти, завдяки те, що нам надають підтримку всі міжнародні наші партнери. Вони перемагають, вони піднімають наш прапор, вони розказують в світі, що відбувається, як країна-агресор руйнує наші спортивні об'єкти, руйнує взагалі об'єкти всієї інфраструктури, вбивають жінок, дітей. Це головне, що відбувається в нашій країні. Тому ми робимо все те, щоб весь світ знав, і він відсторонив, і вже практично вони всі відсторонені від приймання в змаганнях. Росіяни та білоруси не приймають участь в міжнародних змаганнях. Вони сьогодні, на сьогоднішній день, знаходяться в бані. І це для нас дуже важливо, щоб ми працювали на цьому фронті. Слухала ваше інтерв'ю, а от чи є зрушення також в напрямку Олімпіади 2024 і їхньої участі? Тому що я знаю, що ви ведете активну роботу з цього приводу. Ми працюємо над цим питанням. Це дуже складне питання. Реально дуже складне. А в чому складність? Складність, тому що багато росіян, російських громадян, вони інтегровані в міжнародні системи, в міжнародні федерації. Вони працюють над тим, щоб повернутися на змагання, повернутися під нейтральним прапором, під білим прапором. Тому для нас дуже важливо, щоб до закінчення війни ми не бачили ні росіян, ні білорусів на змаганнях. Це дуже складно, але на сьогоднішній день нам вдається. Тому нас ще й підтримує Міжнародний олімпійський комітет, який надав рекомендацію всім міжнародним федераціям відсторонити всіх російських спортсменів від змагань. Працюють всі наші всеукраїнські федерації, тому я хочу подякувати всім нашим всеукраїнським президентам федерації, всі ті, хто працюють на те, щоб росіян не було на міжнародній арені. Ви вже заговорили за міжнародну підтримку, і також я чула, що ви говорили, що ми отримали безпрецедентну підтримку від наших союзників на спортивному полі. Що це саме, про що йдеться? Чим допомагають нам союзники? Ви ж розумієте, що з першого дня, коли розпочалась війна, 24 лютого, що багато наших спортсменів знаходилися за кордоном на тренувальних зборах, на змаганнях. Міністерство з першого дня працювало, щоб зробити, налагодити всю логістику для того, щоб наші спортсмени в той час було складно повертатись додому, а багато вже й не було домівок для наших спортсменів. Тому всі міжнародні федерації, олімпійські комітети, тих країн, де наші спортсмени знаходились, вони надали безпрецедентну допомогу. Більше півмільярда гривень, якщо прорахувати, всі країни надали на підготовку та на участь у змаганнях нашим збірним командам. Міжнародний олімпійський комітет через фонд «Солідарність», який надав теж багато коштів, яким фондом керує наш президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубко, теж підтримує наших спортсменів. Він буде робити і допомогу для відбудови інфраструктури. Він надає кошти на того, щоб наші спортсмени і приймали участь у змагань. Ви знаєте, тому я хочу подякувати всім нашим міжнародним партнерам за те, що вони всі допомагають нашим спортсменам. І давайте поговоримо про втрати. Це болюча тема, найболючіша – це людські втрати. Перед включенням вашим ми говорили про те, що спортсмени стали до зброї, вони пішли в лави Збройних сил України. І ну, перемоги не бувають, на жаль, перемоги не бувають без втрат. Чи є втрати в ваших рядах? На жаль, є 135 вже є загиблих наших спортсменів, всіх, хто працював
в отрасль, в галузі спорту. Більше 3000 пішли на фронт, боронять нашу країну. Тому, на жаль, так і відбувається, але ми впевнені, що вони віддали своє життя за нашу перемогу. І ми будемо все разом робити для того, щоб ми перемогли. Це однозначно. Ну, а щодо інфраструктури, от якщо підрахувати, я розумію, що все змінюється, суми збільшуються, тому що ракетні удари Росії не припиняються, все ж таки на сьогодні. І яким чином ви плануєте оце все відбудувати? Чи, можливо, знову ж таки повернусь до розмови про наших союзників, до міжнародної підтримки? Є якісь пропозиції? На сьогоднішній день вже зруйновано 114 спортивних об'єктів. Ви знаєте, я хочу сказати і зазначити, що загалом за останні два роки такої розбудови інфраструктури Україна ще не знала. Я вам хочу сказати, як людина, яка брала участь у 8-х Олімпійських іграх, я бачив, як будується останні два роки наша спортивна інфраструктура, тому що це дуже важливо для наших дітей, для нашого майбутнього, для всіх верств населення, щоб були в змозі приходити і займатися спортом. Вже 114 ми втратили, на жаль. 95 пошкоджено, 19 взагалі вже їх не існує. Ми в рамках програми United 24, програми президента Володимира Зеленського, ми вже відкрили рахунки в нашому національному банку. Він є на сайті міністерства. Ми отримуємо теж допомогу від міжнародної спільноти всієї. Ми чекаємо допомогу. Ми чекаємо допомоги від Міжнародного олімпійського комітету. Я впевнений, що і держава після перемоги буде відбудовувати всю інфраструктуру, тому що всі розуміють, що це майбутнє нашої країни, перемоги наших спортсменів, здоров'я нашої нації. Це головне на сьогоднішній день. Кілька місяців тому ми вже чули заяви від кількох країн, що вони готові відбудовувати цілі міста і навіть архітектурні проекти свої складають. Можливо, є вже якісь конкретні пропозиції від якихось країн, що вони готові, ну, ледве не приїхати і самі будувати ці об'єкти спортивні? Стосовно спортивних об'єктів, ми зараз ведемо перемовини. Є країни, які хочуть нам надати допомогу в відбудові цих об'єктів. Ще ми прораховуємо остаточно, скільки потрібно коштів, який об'єкт. Наприклад, зараз я знаходжусь на нашому в Києві авангарді, баскетбольному залі, де у нас іде вже зранку, з 10 ранку, благодійний матч баскетболу на підтримку цього нашого спортивного закладу. Нам дуже важливо, щоб цей заклад продовжив свою роботу. Зараз ми збираємо кошти на те, щоб його в перші дні був переліт ракети, він зруйнований стоїть, але ми зараз це робимо, щоб його на зиму закрили вікнами, щоб в змозі було діти займатися спортом. Тому ми працюємо над цим питанням. І, напевно, ви погодитесь зі мною, що інформаційна зброя, вона деколи потужніша, ніж за танк. Ну, принаймні, мені так військові казали на фронті. Дві тези. Одна, що нині війна не до спорту, не на часі, а інша теза – спорт поза війною. От як ці тези, вони взагалі існують? Ви чуєте їх? Ви знаєте, зараз спорт в війні. Ми на своєму спортивному фронті робимо все, щоб Україна була, є і буде. Щоб ми були нація переможців, щоб наші спортсмени здобували перемоги, щоб наші воїни дивились. І вони раділи нашим перемогам і захищали нашу батьківщину. А ми, спортсмени, на своєму дипломатичному спортивному фронті будемо все приближати теж нашу перемогу. Я вам дякую за розмову. До нових зустрічей, сподіваюся, у прямому ефірі. І на цей день спорту буде тихим для нас, для всієї України. Дай Боже, дякую вам. Це був Вадим Гуцайт, міністр молоді спорту України.